З метою надання допомоги та підтримки воїнів АТО у Володарській загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 1 відбулася акція «Не будь байдужим» зі збору продуктів харчування та одягу. Акція об'єднала навколо себе небайдужих і чистих серцем школярів та їх батьків. Учні школи зібрали 29 ящиків продуктових наборів, ящик олії, рюкзак одягу та 5 пакетів консервації. Школярі сподіваються, що приємним і особливим подарунком для воїнів стануть їх листи та малюнки. Вся допомога була передана Білоцерківській волонтерській групі в особі Яковенка Олександра Миколаєвича для воїнів-захисників Батьківщини. А 12 лютого на загальношкільній лінійці було підбито підсумки акції. За активну участь в акції «Не будь байдужим» подяка були відзначені учні, батьки, класні керівники. 1А, 2А, 2Б, 4А, 5А, 6А, 8Б класів. Ця акція стала хвилею доброти та милосердя, яка торкнулася душі кожного з її учасників. Дякуємо усім, від одного до найбільшої кількості. Вам, дорогі діти, кожному, вашим батькам, вашим класним керівникам, учителям, усім-усім, хто взяв участь у цій акції. Ще раз кажу, байдужого нікого не залишилося. Організатори акції наголошують, тільки великі нації здатні на велике добро. Власне, шкільна родина вже не вперше долучається до подібних акцій.